З метою створення зручних та доступних умов для отримання громадянами та суб'єктами господарювання якісних адміністративних послуг, з травня 2013 року у місті Умань працює Центр надання адміністративних послуг, який серед відвідувачів прийнято називати ЦНАП. На сьогодні ЦНАП – це сучасний офіс, який діє за принципом єдиного вікна, де громадяни можуть отримати більшість адміністративних послуг у залежності від життєвої ситуації. Сьогодні центр надання адміністративних послуг працює у звичному режимі. Звичайно, з дотриманням всіх протиепідемічних норм, це і дотримання маскового режиму, і дотримання дистанції, і дезінфекція рук. Звичайно, щодня в приміщенні центру надання адміністративних послуг проводиться вологе прибирання, дезінфекція приміщення і провітрювання. Графік роботи ЦНАПу залишився незмінним. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 години, в середу для зручності наших відвідувачів з 8 до 20 години вечора. Слід зазначити, що сьогодні через центр надання адміністративних послуг надається понад 200 послуг. Це і реєстрація, і зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, реєстрація громадських формувань, оформлення та видача паспорта громадянина України для виїзду за кордон, паспорта у вигляді ID-картки, послуги з реєстрації земельних ділянок, послуги з питань архітектури, містобудування та кадастру та ряд інших послуг, які найбільш є затребувані серед громадян. Щодня адміністраторами ЦНАПу в середньому обслуговується близько 250 осіб. За місяць надається близько 2000 послуг. Всі послуги ЦНАПу є затребуваними, але найбільш актуальними на сьогодні є послуги з реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання. Якщо проаналізувати попередній рік, то такими послугами скористалося майже 9 тисяч відвідувачів. З лютого 2019 року запроваджено адміністративні послуги з оформлення та видачі паспортів громадянина України для виїзду за кордон та внутрішнього паспорта у вигляді ID-картки. За звітний період таких послуг було надано майже 3,5 тисячі. Також хочу повідомити, що із минулого року через ЦНАП запроваджено нову адміністративну послугу, що має назву ID-14. Це комплексна послуга, що передбачає оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки при досягненні особою 14-річного віку. З одночасним присвоєнням їй реєстраційного номера платника облікової картки платника податків. З моменту запровадження даної послуги через ЦНАП до нас звернулися 150 підлітків та стали власниками біометричних паспортів нового зразка. Звертаємо увагу, що для оформлення перше паспорта громадянина України у формі картки необхідно мати при собі свідоцтво про народження дитини, оригінали документів, що підтверджені громадянство та посвідчення особи батьків або одного з них, також довідку про присвоєння реєстраційного номера платника податків за наявності, довідку про реєстрацію місця проживання встановленого зразка. Ця адміністративна послуга є безкоштовною і звертаємо увагу на те, що під час карантину послуга доступна за місцем звернення, а після його завершення – за зареєстрованим місцем проживання. Пріоритетним завданням на 2021 рік відділу адміністративних та дозвільних процедур є надання якісних та доступних адміністративних послуг, розширення переліку адміністративних послуг та модернізація центру надання адміністративних послуг в рамках програми «Юліт з Європою».